за другим пунктом. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних виборчими комісіями. 375 951. Третій пункт. Кількість виборців, включених до списку виборців на виборчих дільницях. 369 000 рівно. Четвертий пункт. Кількість виборців, внесених до витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування. 2756. П'ятий пункт. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів. 249 012. Шостий пункт. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування. 125 994. Сьомий пункт. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування. 1745. Восьмий пункт. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного одномандатного виборчого округу. 126 939. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні. 126 922. Десятий пункт. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню. 0. Одинадцятий пункт. Кількість виборчих бюлетенів.